Добрий день. Дякую організаторам за можливість виступити. Моя доповідь про місце інженерних вишукувань в системі національної інфраструктури геопросторових даних. Замовники найчастіше стикаються з інженерними вишукуваннями у кількох виглядах. Це топографо-газична зйомка масштабу 1/500, 1/2000, виконавчі зйомки збудованих будівель, споруд, інженерних комунікацій та звіти з інженерно-геологічних вишукувань. Інженерні вишукування забезпечують архітекторів, проєктувальників, будівельників вихідними даними. Вони використовують національну інфраструктуру геопросторових даних в якості вихідних даних, але при цьому і наповнюють її. Після виконання інженерно-геодезичних вишукувань матеріали надаються замовнику для виконання проєкту будівництва та повертаються до національної інфраструктури геопросторових даних у вигляді скоригованої інформації про ділянку будівництва і зберігаються там до наступного разу, коли виникне в них потреба. Після будівництва об'єкту виконується виконавча зйомка збудованих будівель, споруд, комунікацій, і матеріали виконавчої зйомки цих об'єктів також стають частиною національної інфраструктури геопросторових даних. І далі вже використовується будь-де, де потрібна інформація про властивості тих чи інших об'єктів. Це і будівництво, землевпорядкування, якісь судові спори і так далі. Таким чином, виконавці інженерно-геодезичних вишукувань є одночасно і споживачами, і наповнювачами національної інфраструктури геопросторових даних. Тому і відношення до цих даних у виконавців, воно завжди досить, ми остро переживаємо всі зміни у форматах даних, які зберігаються, форматах даних, якими ми повинні наповнювати ці бази, ну а також до відкритості та доступності вихідних даних, які ми використовуємо в своїй роботі. На сьогоднішній день інженерно-геодезичні вишукування знаходяться в перехідному стані, і можна виділити декілька моментів. По-перше, це наявність єдиної системи координат УСК-2000 та місцевих систем похідних від неї. Сучасні інструменти та технології дозволяють швидко та точно виконувати вимірювання на місцевості, створювати моделі, які в минулому вважалися надскладними. Інформаційна взаємодія між кадастрами нарешті починає ставати реальністю. Сертифіковані спеціалісти мають можливість заходити до службової частини Державного земельного кадастру, отримувати інформацію про координати земельних ділянок, межі зон дії обмежень на земельні ділянки і використовувати їх також як вихідні дані в нашій роботі. Але при цьому більшість архівних матеріалів створювалась, які містять надважливу інформацію про підземні споруди, інженерні мережі, створювалися в системах координат СК-42, СК-63 та місцевих координат і системах похідних від них, або взагалі в умовних системах координат. Таким чином, топографічний простір є фрагментованим, що викликає багато труднощів. Так само створювався і наповнювався Державний земельний кадастр. Були різні періоди, коли ми створювали інформацію для Державного земельного кадастру, також з різними вимогами щодо систем координат. Поєднання розрізнених даних в одному проєкті створює величезні труднощі. І нормативна база існуючої інструкції з топографічного знімання, державні будівельні норми в галузі інженерних вишукувань є застарілими та потребують оновлення. Як вже попередній доповідач наголошував, інструкція з топографічного знімання не оновлювалась 23 роки. Діючі державні будівельні норми, які регламентують інженерні вишукування, затверджені в 2008 році, і на сьогоднішній день є багато моментів в інженерних вишукуваннях, які або знаходяться поза регулюванням, або регулюючі документи є застарілими і не відповідають сьогоднішнім вимогам. Споживачі інженерних вишукувань, як правило, встановлюють додаткові вимоги до звітних матеріалів, а саме сумісність з конкретною САПР, яку використовує замовник або проєктувальник.
Це призводить до того, що кінцевий продукт створюється двічі. Як ми бачимо на слайді, перший раз зліва для наповнення національної інфраструктури геопросторових даних у вигляді набору даних, та для замовника у вигляді креслення, яке зберігається у форматах DVG, DXF, це можуть бути якісь обмінні файли на зразок shape-файлів. Це може бути навіть растеровий формат, якщо замовник взагалі не використовує жодну систему, яка б могла працювати з цифровим форматом даних. Як ми бачимо, при конвертації в формат DVG частина даних втрачена. Тобто інформація, яка була зібрана про ділянку робіт, вона, робота була при вишукуваннях проведена, інформація про об'єкти була зібрана, але вона повернулася до національної інфраструктури геопросторових даних, але замовник використовує тільки ту інформацію, яка доступна в графічному вигляді у DVG-кресленні. Матеріали польових геодезичних робіт, виконані сучасним обладнанням з прив'язкою до пунктів державної геодезичної мережі, як правило, конфліктують з зібраними та систематизованими матеріалами вишукувань минулих років. Це пов'язано з меншою точністю знімальних ходів, що використовувалися в минулому порівняно з сучасними методами, як наземними, так і дистанційними. Виконавче знімання інженерних мереж взагалі виконувалось в умовних системах координат з прив'язкою до об'єктів будівництва. Як ми бачимо на правій частині слайду, під час польових робіт за допомогою сучасного обладнання було визначено координати кутів дев'ятиповерхового житлового будинку. Поруч з цим будинком проходить інженерна мережа, яка не має зовнішніх ознак. Оглядовий колодязь, він спрятаний глибоко під асфальтом, але його положення підтверджено експлуатуючою організацією. Після коригування зйомки і після того, як будівля була зміщена на ті координати, які визначені більш точними приладами, ніж ті, які виконувалися раніше, відстань від кута цього будинку до оглядового колодязя, який спрятаний під землею та не має зовнішніх ознак, збільшилася з 6,91 до 7,6 метрів. Але це не відповідає дійсності. Таким чином, приходиться виконувати додатковий обсяг робіт, зв'язаний з відшуканням цих інженерних мереж. Бувають випадки, коли є можливість їх знайти за допомогою кабелошукача, прослухати за допомогою спеціальних приладів або відшурфувати. А бувають випадки, коли цього зробити неможливо і приходиться аналізувати величезну кількість вихідних даних не стільки для того, щоб зібрати інформацію про самі інженерні мережі, скільки для того, щоб зрозуміти, до яких саме об'єктів вони були прив'язані і які коригування треба внести до нашої документації для того, щоб ці інженерні мережі під час передачі замовнику вони опинилися на своїх місцях в системі координат, в якій вже видається наша робота. На наступному слайді зображена ділянка робіт зі складним рельєфом. Відповідно до завдання проєктантів була виконана топографо-геодезична зйомка та креслення, яке було б можливо використовувати в програмному комплексі AutoCAD. Ми бачимо топографічний план, рельєф зображений горизонталями. Проєктанти виконують вертикальне планування за допомогою додаткових розрахунків. Але це та ж сама ділянка робіт, її цифрова модель. Вертикальне планування є можливість виконувати безпосередньо в тій ж самому програмному комплексі, який створювався для її створення. Але технічне завдання на виконання цих робіт, воно саме було з передачею інформації в форматах DVG, які не підтримують таку можливість. Шляхи вдосконалення технологій інженерно-геодезичних вишукувань. По-перше, це оновлення нормативної бази. Нам необхідна нова інструкція з топографічного знімання, потребують оновлення державні будівельні норми в частині інженерних вишукувань. Обов'язковість проведення виконавчих зйомок закінчених будівництвом об'єктів та інженерних мереж. Це має стати основним джерелом актуальної інформації для національної інфраструктури геопросторових даних. Інвентаризація інженерних мереж балансоутримувачами, оновлення інформації щодо їх просторового положення. Спрощення доступу виконавцям робіт з інженерних геодезичних вишукувань до актуальної інформації про інженерні мережі з боку балансоутримувачів.
опанування споживачами інженерно-геодезичних вишукувань, навичок роботи геоінформаційними системами, використання в повній мірі геопросторової інформації. І також оновлення вимог до створення геодезичної розмічувальної мережі для будівництва та геодезичного контролю точності геометричних параметрів будівель та споруд. Дякую за увагу.